Шановні колеги, незважаючи на те, що ви виходите з зали, я все-таки буду доповідати по цьому складному проєкту закону. Сьогодні комітет в черговий раз вранці переглянув рішення і запропонував до другого читання проєкт закону 10439 під такою гучною назвою, як перезавантаження БЕБ. Це зовсім не відповідає змісту цього проєкту, тобто його назва, з якою він подається в зал. І я поясню чому. Розпочну з хронології. 28 січня 2021 року 242 голосами був прийнятий закон про створення Бюро економічної безпеки. Чиї це голоси? «Слуг народу» – 201 голос, «Довіри» – 17 голосів і від фракції «Голос» – 16 голосів. Ось 242 голоса, які відповідальні зараз за створений орган, який протягом більше 3 років так і не запрацював. Вірніше, якщо вважати, що 20 серпня 2021 року був призначений директор, і з того часу жодного позитивного відгуку ні у фракції «Слуга народу», ні у фракції «Голос», ні у групи «Довіра» не звучало, в мене тоді питання, це чергова колективна безвідповідальність? Ніхто ж з вас не відповість, скільки коштів з бюджету витрачено на фінансування Бюро економічної безпеки, скільки економіка України втратила із-за того, що не працювало Бюро економічної безпеки. І в кінці кінців, хто має відповісти за той тиск на бізнес, який здійснював даний орган, ще в гірших традиціях податкової міліції, яка існувала за Азарова. Сьогодні я почула фразу, а ви не змогли прийняти закон про цей орган. Так, не змогли, бо перед тим, як приймати закони, треба давати собі, по-перше, відповідь. Чи зможете ви імплементувати ту чи іншу здорову ідею так, щоб цей орган запрацював і приносив користь державі, а не створювати лише на папері, нібито реформи робити, а насправді приносити державі ще більше збитків і втрат, чим вони були до цього. Я поясню зараз конкретно, чому цей проєкт закону не про перезавантаження БЕБ. Як сьогодні сказав один мені з спеціалістів, який керує роботу, керує і знає з правильної точки зору роботу правоохоронних органів, що від цих змін толку не буде. Це не перезавантаження, а лише переатестація працівників. І цьому присвячений весь проєкт закону, про який ви зараз будете говорити. Саме головне, що мене вражає, що навіть від простих елементарних змін, що стосуються переатестації, ми мали купу проблем, спорів, проведення повторних засідань комітету, тому що навіть визначити членів і кількість конкурсних комісій, атестаційних комісій, кадрових комісій неможливо. Виявляється, це велика проблема. Боротьба Офісу Президента з тими активістами, які трохи розуміються в цих питаннях. На жаль, в черговий раз, навіть після тих змін, з якими погодилися представники фракції «Голос», які є відповідальними за прийнятий цей закон, і нема чого на собі рвати зараз рубашку, що все життя витрачається на внесення змін до цього закону. Ви маєте це робити, бо створений орган є неефективним, бо він в гірших традиціях податкової міліції. Так от, щодо нових процедур, які пропонуються. Справа в тому, що якраз саме важливе питання щодо обрання на конкурсній комісії нового директора до кінця не врегульоване. Є тільки визначення про те, що протягом 2 місяців є доручення в цьому законі Кабінету міністрів сформувати конкурсну комісію. А який дедлайн по обранню нового директора? Коли він буде обраний? Бо переатестація почнеться через 18 місяців після обрання нового директора, вже за цими правилами, за участю цих конкурсних комісій, які тут прописані. Просто говорити про те, що нам потрібні зараз гроші, і що ми вчергово обманюємо наших партнерів, які нам дають кредити і допомоги, і це
саме вимога наших партнерів про внесення змін, про перезавантаження. Перезавантаження, а не про переатестацію БЕБ. Ви їх обманюєте. Обманюєте когось там в Офісі Президента, показуєте одну частину, не показуєте іншу частину. Мене це не цікавить, тому що насправді вже всіх замучила та робота міліціонерів податкових, їх по-іншому не назовеш, бебівців, які просто здійснюють, всі виконують всі вказівки, які даються їм з Офісу Президента. І це вже не секрет. Всі про це знають, всі про це говорять, але вози нині там. Тому, великі реформатори, подумайте, будь ласка, яку шкоду ви нанесли країні і оцініть свій негативний внесок в економіку України. А потім рухайтесь далі і потім далі нажимайте ці зелені кнопки. Я хочу відповісти на питання, а що ти пропонуєш? Що ви пропонуєте? Чи ви тільки критикуєте? Да ні. Я подала поправки елементарні, які почали би суттєві зміни в самій роботі, в практичній роботі БЕБ. Їх не розглядали, бо все зараз крутилося навколо того, а хто ж буде визначати, обирати директора, а хто ж буде проводити переатестацію, а чи підуть на переатестацію діючі працівники. Сором всім вам за те, що ви так боїтеся відкритості, зрозумілості. Невже наш український бізнес не годен вести свої справи в цілком законодавчому полі? А я скажу, що ні. Якраз бізнес готовий, а не готові всі ті куратори і правоохоронні органи, які хочуть стояти зверху і всім керувати. Тому насправді, коли говорю про свої поправки, немає кому їх доносити, ніхто не хоче їх чути, розуміти. Тут справді левову частину роботи мав би виконувати комітет з правоохоронної діяльності. Я чула тут при прийнятті законів якісь розповіді про те, що треба почати. Почали, 3 роки витратили, а вози нині там. Ще раз повторю, досить обманювати всіх громадян, активістів, говорити якісь пафосні речі. Конкретика. Де робота? Де результат? Тому 2 мої поправки стосувалися якраз посилення інституційної спроможності БЕБ. Вони є головними. Я хотіла, щоб вони обов'язково зараз були в цьому пакеті прийняті. Це би дало можливість хоча б трошечки змінювати на методологічній основі правильні, системні роботу БЕБ. А так ви будете чекати нового директора, переатестацію. Років через 3 не ви, а інші вже згадають в залі і або скасують, або зовсім змінять на 100% дію і закон про роботу цього органу. Тобто, перша з них – це про визначення статусу Бюро економічної безпеки України як національного координатора у сфері протидії загрозам економічній безпеці держави. От скажіть, Фінмон в Україні працює? Працює. Всі суб'єкти первинного фінансового моніторингу, всі діють відповідно до методології, які розробляються цим органом. Чому у нас Бюро економічної безпеки тільки прийнято називати, що це єдиний орган, один єдиний в країні по боротьбі і припиненню і по захисту економіки України? Якщо всі правоохоронні органи мають департаменти і діють в спосіб і відповідно до підзаконних документів, які регулюють їх діяльність в даному органі. Чому немає єдиного центру, який би установлював єдину методологію, стандарти роботи для всіх органів влади? Це початок реформування всіх органів влади. Що би ви там не говорили про СБУ, про Нацполіцію, про їхні департаменти? Нічого не буде, якщо не буде розпочата робота відносно того, хто ж є в цій системі головний методолог і чиї методологічні документи є основою боротьби з економічними злочинами. Друга пропозиція, вона стосується виправлення існуючої в законі помилки про ризик-орієнтований підхід, який застосовується, так прямо написано в законі, лише при здійсненні аналітичної діяльності. І ви всі, не розуміючи, ходите по ефірам, зустрічаєтесь з асоціаціями. Мене дуже дивують, я долучаюся останнім часом до зустрічі з правниками, чи вони розуміють, в чому мав полягати ризик-орієнтований підхід в роботі цього органу.
він має стати основою роботи всього органу і застосовуватися і в оперативно-розшуковій діяльності, і в досудовому розслідуванні. Погодьтеся, що стара система, яка перейшла нам від податкової міліції, не може далі існувати. Є якийсь випадок, і вже пішла робота, чи оперативно-розшукова, чи досудове розслідування. Нема визначень ні пріоритетів, ні оцих критеріїв ризик-орієнтованості, тому що не може БЕБ розслідувати всі економічні злочини. Їх занадто багато. Ми маємо розуміти, що навіть складені акти перевірок податкових органів не є основою для роботи Бюро економічної безпеки. Це було, коли існувала податкова міліція. Однак на сьогодні діюче законодавство не враховує цих всіх нюансів, воно побудовано за реактивним принципом, реагуємо виключно на події. Ми так і не змогли реагувати на проекти законів, які тут приймаються. Це перша подія по ризик-орієнтованому підходу для роботи БЕБ, де вже в цьому залі закладаються корупційні ризики, абсолютно різне читання, яке використовується потім виключно для корупції і незрозумілості законодавства. І я хотіла би ще раз зауважити, колеги, якби ще до цього проєкту закону сьогодні приймалися зміни до Кримінального процесуального кодексу, ми би розуміли, що щось в цій країні може змінитися, що є насправді розуміння того, що дії зараз правоохоронних органів відносно бізнесу незаконні. І коли говорять, що вони діють в рамках Кримінально-процесуального кодексу, значить треба чіткіше виписувати норми. Я не є спеціалістом в цій галузі, але проекти законів навіть не розглядаються для того, щоб ми пройшлися по кожній пропозиції, щоб люди, які є спеціалістами в даній сфері, пояснили свою точку зору, про що ми сьогодні і говоримо, коли розглядаємо поправки. Комітет не може базуватися лише на думці одного голови комітету, що спостерігається в роботі нашого комітету. Я закликаю до всіх членів комітету, висловлюйте свою думку, не будьте байдужими, з вас питають. Ви не думайте, що життя закінчиться в цім залі, і ви підете працювати далі кудись, і ніхто не помітить, що ви приймали. Да й морально, невже вам буде легко жити, коли ви приймаєте такі закони, які нічого не додають країні, а лише погіршують її стан. Ми не будемо голосувати за цей проєкт закону, навіть незважаючи на те, що від нього залежить 2 мільярди, бо ви обманюєте наших партнерів. Я проти